На честь українського поета Тараса Шевченка у Запорізькій області встановлено понад 20 пам'ятників, погрудь та меморіальних дошок. 12 із них знаходяться на тимчасово окупованій території, ще два – в зоні бойових дій, розповів директор обласного департаменту культури та інформаційної політики Владислав Марокко. Більшість з них, на жаль, зараз на тимчасово окупованій території, і доля деяких нам відома, доля деяких невідома. Знаємо, що, скоріше за все, на жаль, знищені пам'ятники погруддя, яке встановлено було в селі Роботине, тому що найбільше бої, які відбуваються на Південному фронті, саме в цьому населеному пункті. У тимчасово окупованому Мелітополі два пам'ятника Шевченку російські військові демонтували, зазначив Владислав Морокко. Воно нижче все, що має відношення до української культури, те, що вони вважають, що є знаками і що вказує на існування України. Тому зрозуміло, що Шевченка як один з націотворців для них є загрозою на ментальному рівні, на підсвідомому рівні, відповідно, вони його нищують. На території ж обласного центру нині знаходиться 4 пам'ятника Шевченку, каже Владислав Морокко. Вони розташовані біля навчальних закладів, районної адміністрації і театру. За словами голови обласної письменницької організації Ольги Стадниченко, у Запоріжжі неодноразово піднімали питання щодо встановлення ще одного монумента Кобзарю. Востаннє це було у 2013 та 2021 роках. Бо на сьогодні Запоріжжя є одним обласним центром, в якому немає пам'ятника Шевченку. Ви скажете, є пам'ятники. Це пам'ятні знаки або скульптурні композиції. Вони маленькі за розміром і за масштабом пам'ятника вони проходять. У 2013 році створюється навіть робоча група, яка зібрала активних, знову ж таки, бізнесменів, роботодавців, і вони назбирали певну суму на те, щоб хоча б запустити виконання проекту, тобто макету. Макет був замовлений запорізькому скульптору Владлену Дубініну, був викуплений запорізькою громадою у скульптора для того, щоб його потім поставити. Зображений там молодий Тарас Шевченко. Якби ідея була щодо того, щоб його показати в тому віці, коли він відвідував саме Запоріжжя, був на Хортиці. Він стоїть біля стояча фігура в європейському вбранні. Він стоїть біля старого Кобзаря, який сидить на камені, з бандурою. Монумент хотіли встановити ось тут, у сквері навпроти театру імені Магара, зазначає Ольга Стадниченко. Уже і цей сквер треба заново реставровувати для того, щоб встановлювати пам'ятник, а ми так і не рухаємося в цьому напрямку. Звертаємося від імені Товариства «Просвіта» і Запорізької обласної письменницької організації. Необхідно створити робочу групу, яка б розробила і параметри пам'ятника, і прорахувала бюджет. І тут починається, звичайно, війна, і виходить, що знову ми залишаємося без пам'ятника. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.